І росіяни лишилися без широкого спектру контенту від TikTok військ Російської Федерації, бо частина зірок мережі опинилися в полоні українських воїнів. Державний проєкт Гурміноборони України «Хочу жить» опублікував відео з російськими військовополоненими, які кажуть, що вони з Грозного, з популярного кадирівського підрозділу «Ахмат», і, як стверджує проєкт, були вони захоплені в Курській області Російської Федерації. Ты откуда? Грозный. А? Грозный? Грозный. Ахмат? Да. Ахмат, красавец. Ты откуда? Грозный. Ну, быстрее вспоминай. Что с памятью? Грозный. Грозный? Да. Ахмат, понял. Ты? Грозовый. Так же? Да. Та же история, понятно.